Амен, брати та сестри, слава Ісусу Амінь. Христу, подданий Ісуса Христа, ми царство найсвященство, ми громадяни Царства Небесного. Це громадянство вище, ніж українське, чи американське, чи якесь інше. Це громадянство вічне. Ісус Христос є краєугольний камінь, в якому ми перебуваємо, на якому ми стоїмо. І ніщо не може цей камінь устояти, і кожне государство, або цей камінь розвалиться, розіб'ється. І ми маємо ці громадянські наші імена записані на небесах. Слава Господу, що ми в цьому, що Господь нас знайшов, нам вірив в служіння, Господь нам себе показує, відчиняє себе. Ми дякуємо Господу за Його кров на кресті Голгофи, за Його жертву за нас, за Його смерть, за Його воскресіння, за ті дії, котрі Він зробив в житті всього людства, в нашому житті. І завдяки Йому ми тут знаходимося, ми рухаємось шляхом за Господом. І завдяки йому ми тут є, і ми тут зібрались в ім'я Ісуса Христа, і він є основання нашого зібрання. Слава Богу, брати та сестри, церква подяка на Троєщення, «This is Ukraine, the city of Kyiv, district Троєщина, First Kyiv Church», це воскресне служення. Тема слова, яке я буду казати до вас, щоб поклав Господь моє серце, воно зветься так. Наше служення в повеління Ісуса Христа і Дух Святой. Наше служіння в повеління Ісуса Христа і Дух Святий. Я почну з Євангелія Іоанна. Це 15 глава. Можете, 15 глава. З 22 по 27 вірші буду зачитувати. Я дублюю не електронний варіант, я дублюю Біблії, бо буває, робить техніка збой, щоб не було збою, у нас є таке теж печатне писання. Тобто 15 глава 22 стиха. Ага. Если бы я не пришел и не говорил им, то не имели бы греха, а теперь не имеют извинения во грехе своем. Ненавидящий меня ненавидит и отца моего. Если бы я не сотворил между ними дел, каких никто другой не делал, то не имели бы греха. А теперь и видели, и возненавидели, и меня, и отца моего. Но да сбудется слово, написанное в законе их, возненавидели меня напрасно. Когда же придет Утешитель, которого я пошлю вам от Отца, Дух истины, который от Отца исходит, Он будет свидетельствовать о мне, а также и вы будете свидетельствовать, потому что вы сначала со мной. Амен, братья. Амен. Тобто, це слово, котре ви тут звучить, ми вже сьогодні на цю тему касались і говорили. І це буде сьогодні про Дух Святой в нашому служінні. І тут ми бачимо, що це слово, котре ми зараз чуємо, що Ісус Христос каже на початку, це місце, коли Ісус нам казав, що буде нас гнати також, як і Йову. Це можете ви побачити впереді, як би, тобто вище, це Господь каже, що якщо мир вас ненавидить, значить, що що мене прежде вас возненавидів. Тобто Ісус каже, що як його гнали, так будуть і вас гнати. Ну що тут важливо казати? Тобто, якщо б я не прийшов, друзі, якщо б Господь не прийшов би, и не говорил им, то не имели бы греха. Тобто, а так, а теперь не имеют извинения в грехе своем. Я хочу сказать вам, друзья, что это слово исполняется в нашей церкви, в нашем служении. Бо когда мы выходим, мы кажем о Христе, о спасении, мы таким самым у людей уже нет извинения. Так, если, допустим, бы раз, и они, допустим, бы пред Господом предстали, и Господь бы им сказал бы, что вы тут, то так, а вы бы сказали, что а звідки нам знати? Нам же ж Христо не ніхто не проповідав. казав, а так є, так ми все це зробили. Тобто ми робимо дуже важливу річ. Навіть якщо ми нічого не бачимо, не чуємо якогось ефекту, видимо, чи результату, ми свою справу робимо. І через наші дії суд Божий висвобождається на людей, і людей вже немає звинення. Бо вони були, бо ми свою справу робили, ми це слово використовували. Тобто ми це слово втілюємо тут,
на Троичине, что если бы я не пришел и не говорил им, то не имели мы греха. Тобто мы кажемо те, що би казав сам Господь. Ми його ученики, ми його посланники, ми совершаємо його служення. Тобто ми не самі, тобто ми не самі від себе, друзі, ми не самі від себе. Ми представляємо Ісуса Христа, Його царство. Ми посланники, ми його граждані, Його государства небесного, де Ісус Господь і Цар. И хозяин всего людства, всей влады на небе и на земле, как написано. И мы кажем, что будет. И Господь нам сказал тогда, что идите до края земли, проповедуйте Евангелие. Кто будет веровать и крестится, спасен будет. Кто не будет веровать, осужден будет. Уверовавший будет справляться из знамения. Там перечислено. Тобто, если бы я не пришел бы и не говорил им, то не имели бы греха. А теперь не имеют извинения во грехе своем. Не наличие меня... Они любят отца моего. Если бы я не совершил между ними дел, каких никто другой не делал, то не имели бы греха теперь, и видели, и возненавидели и меня, и отца моего. Но допустим, слово написанное в законе их, возненавидели меня напрасно. Когда же придет утешитель, которого я пошлю вам от отца, дух истины, который от Отца исходит, он будет свидетельствовать о мне. А также и вы будете свидетельствовать, потому что вы сначала со мною. Что мы тут бачимо, друзья? Что Утешитель, Дух Святой, мы его маем, мы свидчим про него, и он в нас робит дії. Написано, что он будет свидетельствовать о мне. Тобто Дух Святой будет свидетельствовать, про Господа, про все дії, про Его життя, про Евангелие, и будет використовуватися сила Духа Святого тут. А также и вы будете свидетельствовать, написано, потому что вы сначала со мною. Тобто слово, которое я кажу, оно называется «наше служение в повелении Иисуса Христа и Дух Святой». Тобто и мы... Нашим служінням ми знаходимося в повеленні Ісуса Христа іти і проповідувати Євангеліє. І це ще зараз і робиться у нас, в нашому житті, в нашому служінні, також на Троєщині. Ну що хочу вам сказати, друзі, що це робить Дух Святий в нас. Це не від нас є. І в цьому є таке місце писання, прошу вас відчинити. Це 1 Коринфянам, 11 глава. Яка? 12 глава, так? Да? Так. 12 глава, 3 вірш читаємо. «Потому сказываю вам, что никто, говорящий Духом Божиим, не произнесет анафемы на Иисуса Христа». І ніхто не може назвати Ісуса Господом, як тільки Духом Святим. Тобто, що тут сказано, що ніхто не може назвати Ісуса Господом, як тільки з допомогою Духа Святого. Тобто, щоб ти так зробив, щоб ти назвав Ісуса Господом, тобі в цьому потрібна допомога Духа Святого. Тобто, Дух Святий тобі допомагає це сказати. Бо сама людина не може сказати таке. І щоб ти Біблію відкрив і читав її, в цьому тобі також допомагає Дух Святий. Сам ти не можеш відчинити. Тебе немає на це сили і бажання, і все це дається від Господа. Бо тільки Дух Святий тебе може до цього привести. Тобто це робиться Духом Святим, як тут написано, що коли прийде Утішитель, який я пошлю вам, от Отця, Дух істини, який от Отця ісходить, Он будет свидетельствовать о мне, а также и вы будете свидетельствовать. Ну что тут, почему Иисус сказал, что Иисус будет Дух Святой казати, а також и вы. Тобто вас будет казати Дух Святий. Тобто Дух Святий в нас, и мы далі відчиняємо, ну далі, це 1 Коринфянам, если читаю, что я сказал, потому что сказано, что никто, говорящий Духом Божиим, не а принесет анафему на Иисуса. И никто не может назвать Иисуса Господом, как только Духом Святым.
Дары различные, но Дух один и тот же. Служение различное, а Господь один и тот же. И действия различные, а Бог один и тот же. А производящий все во всех. Тобто Дух Святий в нас це робить, друзі. У кожному своє служіння. І ще хочу, щоб ви відкрили Марка, 11 глава. Будь ласка, Марка, 12 глава. 36 стих. Зараз. 36 вірш. Ібо сам Давид сказав Духом Святим. Сказав Господь Господу моєму, сиди, однестуй мене доколі, положу врагов твоїх під ножі ног твоїх. Тобто, ібо сам Давид сказав Духом Святим. Тобто, Дух Святой казав в Давиді. Як також саме, як і в нас, друзі. Дух Святой каже. І Дух Святий в нас діє. І ще відчиняємо Діяння, 4 глава. Діяння, 4 глава. 25 вірш. Те ж саме, тільки ти устами отця нашого Давида, раба того, сказав Духом Святим. Що обітуться язичники і народи звичайно тщетне? Знак вопроса. Тобто, сказав Духом Святим. Тобто, в Давиді Дух Святой казав. Далі ще, друзі, а Матфія, 10 глава. Матфія, 10 глава, 19 вірш. Когда же будут предавать вас, не заботьтесь, как или что сказать, ибо в тот час дано будет вам, что сказать. И еще, друзья, Марка, 13 глава, 11 вірш. Там дуже добре сказано. Одиннадцатый вирш. А когда же поведут предавать вас, не заботьтесь наперед, что вам говорить, и не обдумывайте, но что дано будет вам в тот час, то и говорите, ибо не вы будете говорить, а Дух Святой. Бачите, друзья, Дух Святой каже у нас, и мы не можем Богу служить своими усилиями, это неможливо Богу угодить усилиями, и мы, Дух Святий, який у нас, він служить, він нас використовує. Тобто, це Дух Святий своєю силою у нас це производить. Тобто, Господь нас наповняє тіло, служіння Господу, своє життя. Ми наповняє, і коли ми приходимо, Дух Святий нас наповняє, і ми відчиняємо свій рот, і нам дається, що казати на уста, не на дух. І це в силі Духа Святого, слава Господу. Також нам дається, коли ми служимо в пророцтві, в зціленні також молимось, нам дається слово знання, слово розуміння, що казати, як казати, що робити. Тобто це все робить Дух Святий. І нам не треба за це хвилюватися. І, бо всім цим руководить Дух Святий. Він сам. Не ми, как бы. Він нам каже. Тобто тут наш генерал Дух Святий. Він наш стратег, він наш командуючий, він нам руководить. І Дух Святий будує церкву подяка, Дух Святий також будує інші церкви. Тобто Дух Святий один сам собою не має конфлікту. Тобто і немає конфлікту у церков між собою. І кожен робить свою справу, не наступаючи нікому якось на п'ятки. Тобто мир і спокій в Духі Святому. І все це робиться Духом Святим, друзі, як написано. Що не заботьтесь, що вам сказати, вам буде дано. Ібо не ви будете говорити Дух Святой. Тобто, і це практика, друзі, коли ми служимо на вулиці, коли ми проповідуємо, Дух Святий нас веде. Коли ми молимося за зцілення, також Дух Святий нас веде, коли ми, Бог нас використовує як словознання, це пророцтво, також Дух Святий нас веде. І тут є наша практика, і тут є від нас тільки треба наше бажання в серці, щоб Дух нас Господь використовує. Господь буде нас використовувати, але Він нас буде навчати це робити.
Він нас буде веде, він нас буде навчати, він нас буде укріпляти і вести. Нам тільки треба від нас, що требується йому бути послушними, і Господь нам буде давати нам по силам. Сверх сил він нам не буде давати. Тобто те, що вам Бог дає, щоб ви знали, що це вам по силам зробити. 100%, щоб ви знали, бо таки не може Бог дати, щоб вам було не по силам. Просто ми не завжди маємо розуміння своєї сили, наших пределів, нашого зусилля. Оказується, вони завжди виконують. Виконують до кінця, як би, то, щоб ви знали, що є до кінця. Є Божа міра. Є Божа міра в труді, є Божа міра в служінні. Ми її узнаємо від Господа, яка це міра. І буває так, що воно так, що в тебе є ще сили, буває, що й нема, ти вже падаєш. Але це є Божа міра, і вона дуже добра. Тобто, якщо ти упав, то в тебе є удовлетворення таке добре. Тобто не так, що Господь тебе взяв і вижив тебе, як йому викинув. Таке не є. Тобто таке тільки є у дьявола. А у нас наш Господь, він нам дає. Тобто все це служіння робиться Духом Святим. І нам треба в цьому не боятися, а рухатися і в цьому укріплятися. І кожному Бог буде давати служіння і вводити служіння нам по силам. Господь нашу планку постійно підіймає нам на пользу, нам дав. Бо ми, коли ми проходимо ці испытания, ці приключення з Господом, служіння, ми в цьому укріпляємося, і наша сила росте. А коли наша сила росте, то Господь нас водить ще більше, і ми ще більше ростемо. Тобто нам треба не боятися, а знати, що Дух Святой це робить у нас. І ми рухаємось Духом Святим, Його силою. І нам треба, друзі, спілкуватися з Духом Святим, молитися, мати общення з Духом Святим, уединятися з Духом Святим, практикувати молитву, непрестанну молитву, коли ми молимося внутрі себе на них язиках, слово читати. І саме головне – це облікатися в силу, коли ми практикуємо Євангеліє, коли ми служимо. Я всім рекомендую, що всі повинні бути хоча б раз в неділю на служінні, на вулиці, щоб чи проповідуючи, чи читаючи Писання, слова Ісуса Христа, нагорну проповідь. Я чекаю від брата Василія кафедру, щоб було служіння. Це дуже важливо. Тобто один читає, потім брат Віктор читає, брат Василій читає, а ми ходимо, здаємо рекламку, чи молимо, чи спілкуємось. А хтось проповідує, також саме, тут дуже добре, читати Писання, пряма річ Ісуса Христа, що може бути краще? Пряма річ Господа, людям, алілюя. А також наше свідчення про Євангеліє, спасіння, наше свідчення про наше життя, що Господь у нас зробив, чому ми так тут виходимо, чому ми так робимо? Бо це Дух Святий, бо наше життя було таке, стало таким, були такі обставини, і це наше свідчення, бо написано, що так же і ви будете. І так же ви будете свідчити. І ми це робимо. Це слово втілення цього слова в нашому житті, друзі. Слава Господу за це, за все це Господу слава. Друзі, будемо в цьому ще більше утверждатися. І я дуже радий, що у нас ще наше спілкування було на цю тему перед цим служінням. Ми молилися, спілкувалися з братом Василієм особливо. Слава Богу, що це. Дух так нас веде, Дух нас навчає, слава Господу, Дух, і слава Богу, що в нас є де це приступувати, тільки дай. Роботи дуже багато. Дуже багато, так от дивися. Роботи багато, слава Богу. Жнива поспіли. І це не просто робота, друзі, щоб ви бачили не просто роботу, а бачили Божу силу, Божу славу, алілюя. Оце переживати, знаєте, коли люди зцілюються, коли покаяння, коли сила Божа зливається, це ж яке це, фу, слава Богу, бо ти дивишся, це наоборот, слава Господу.
І ми це, і ми, слава Богу, що ми, що Бог нас використовує, що ми в цьому працюємо виноградом, що ми настрії у Господа, ми у Господа якось, якось це слово, ми у Господа в обоймі. Слава Богу. Скажіть славу за це. Слава Богу. Слава Господу. Я дуже радий, що у нас Бог нас використовує для, для братів з Нігерії, їх, їх стажування, благовісті в Україні. Слава Богу, що Бог таки так от почав використовувати. Ну це є Боже видіння теж в нашій церкві, і це і сповнення Боже видіння, і підтвердження вірності, що це, слава Богу, це знамення від Бога, що ми рухаємося, слава Богу, що так і є. І ці двері, котрі відчинені наші брати з Кенії, в Філіппінах також. Тут служіння, слава Богу, Господу, ми рухаємо, слава Богу, за все. І це не моя ніяка, як би, це Господа, Господь. Ну, Господь працює наді мною, над моїм серцем, над вашим серцем, шліфує нас, щоб ми ще більше були в Господі ефективними служителями. Йому за все це слава. Господь, во ім'я Ісуса Христа, призвав ту силу, благодать на всіх, на це слово, Господь, благослови нас, щоб ми були тобі послушними. Дух Святий нас дій, Дух Святий нас ще більше нас наповняй, використовуй нас, Господь, навчай нас, во ім'я Ісуса Христа, всіх, кого ти определив ко служению, Господь. Вводи, Господь, служение во имя Иисуса Христа. Вводи в их землю, Господь. Чтобы, Господь, кожен вкусил, Господь, как благ, Господь, вкусил Твою славу, вкусил истину Евангелия, вкусил втілення цього слова в житті во имя Иисуса Христа. Чтобы оно не просто было читаемо з Біблії, а щоб воно було, читаємо в житті, Господь, щоб це слово було втілення, втілено в нашому житті, щоб ми це жили і ми бачили це слово, Господь, і благослови кожного з нас так, так жити, і щоб все більше, Господь, воно росло, і нас, щоб це благоухання Твоєї слави, цього слова, воно наповняло наше життя також, було це благоухання, воно було на всій Троєщині, на всьому Києву, на всій Україні, також було на Філіппінах, Кенії, по всьому світу, Господь, благоухання Твоєї слави, Твої істини, Господь, воно прославляло, воно Твоя слава, щоб воно наповняло всю землю, Господь, як і написано. Амен, брати та сестри.